Коли 19 століття поминуло свій екватор, Кам'янець-Подільський став почуватися тіснувато на півострові у межах старого міста. Сюди охоче з'їжджався торговий люд. Тут розміщувався великий військовий гарнізон. Сюди, наче мухи на мед, линули служителі МУС. Тож час було подбати про розширення жилплощі, аби вистачило місця всім. Таким чином, у другій половині 19 століття почалася забудова так званого «нового плану». На плані, а згодом і реально, було прокладено 5 вулиць із півночі на південь та 15 із заходу на схід. Серед перших вулиць, які з'явилися на новому плані, був невеличкий провулок, який отримав назву «Лагерний». Провулок з'єднував вулицю Бульварну, теперішня вулиця Шевченка, та вулицю Лагерну, теперішня вулиця Гагаріна. І спочатку він дійсно не мав такого великого значення для нового міста, тому що, в принципі, два квартали по цьому провулку займала, наприклад, велика торгова площа, де проводилися ярмарки, і забудови на ній ніякої не було. Свою назву вулиця Лагерна та її провулок одержали не через те, що першим спадає на думку, а тому, що в районі цієї вулиці були розташовані військові табори – лагеря російською. Цей військовий табір працював лише влітку. Ну, була така система квартирування військ – зимові квартири і літні табори, коли війська виходили на тренування, на муштру. І от саме такий табір розташовувався, і тому вулиця отримала, ну, звичайно, були часи Російської імперії, то вже в російській вимові вона була лагерна. І тому оцей провулок теж отримав таку назву «Лагерна». Та вже невдовзі лагерний провулок почав обростати новобудовами, став вулицею і отримав назву Олександрівської. Подейкують, що таке ім'я вулиці було даровано неспроста. Мовляв, саме в цей час Кам'янець-Подільський та його військову залогу відвідав імператор Олександр. Інші кажуть, що своєю назвою вулиця зобов'язана новому кафедральному собору Олександра Невського, який було закладено в цей період. Але не виключено, що й сам собор нарекли не так на честь знаменитого полководця, що княжив ще в 13 столітті, як на догоду його тесті, який був монархом саме на той час. Історія будівництва цього храму сягає ще 1875 року. В цей період відбулося відвідування міста імператором російським Олександром II, зокрема, після того, коли він відвідав літній військовий табір. На цьому місці ще знаходився пустир, він милувався містом. До нього підійшов тогочасний подільський губернатор Пфелер та запропонував перенести адміністративний центр Кам'янця-Подільського саме на це місце, де знаходився собор та у східному напрямку від нього. На що імператор заявив, що кращого місця для нового адміністративного центру Кам'янця-Подільського годі придумати. Імператор дав добро, піддані зробили. Взагалі тоді, як і нині, не бракувало генераторів ідей, які не треба було втілювати власноруч. Аналогічно завжди знаходились вірно піддані, що були напоготові озвучити волю високого посадовця як думку народу. 1875 року від кам'янчан надходить звернення до влади міста про те, щоб на новому плані побудувати собор на честь Олександра Невського. Проте вже наступного року було виділено земельна ділянка, це 1880 квадратних саженів. Проте будівництво храму тривало довго, причина банальна – бракувало грошей. Тож дата урочистого відкриття і посвяти декілька разів переносилася. Знову ж, як і за теперішніх часів, цю гучну подію квапились приурочити до якогось свята. Його спорудження розпочалося тільки через 15 років. 1891 року розпочалося спорудження храму. Першопочатково його мали відкрити до сторіччя приєднання Поділля до Російської імперії, проте не встигли це зробити. Тоді було вирішено до сторіччя утворення Подільської єпархії. 1795 року вона була створена. Також не встигли відкрити, і собор відкриває тільки 1897 року. Це потужні урочистості були на той час проведені у Кам'янці-Подільському, присвячені саме відкриттю Олександра Невського храму. Цей храм фактично був свідченням приєднання і повного злиття Поділля з Російською імперією, починаючи від імені святого та продовжуючи вівтарями. Вівтарі всередині храму були, наприклад, на честь Святої Катерини,
згадуючи про Катерину ІІ, за період управління якої відбулося приєднання Поділля до Російської імперії, інший вівтар на честь Святого Миколая, адже на той час імператором був Микола І. Це особистості не тотожні, але якщо ми подивимося, наприклад, на іконопис Російської імперії 19 століття, часто ми можемо побачити на іконах зображення імператорів. Наприклад, в картині галереї ми можемо побачити, де образ Святої Катерини, ми практично бачимо зображення Катерини ІІ. На той час це не вважалося чимось особливим. На сьогоднішній день для нас абсолютно дико виглядає, коли, наприклад, якогось українського президента зобразити на іконі. Не так вже й дико, якщо зважити на розпис сімейних храмів декого з наших теперішніх можновладців. Та повернемося до історії собору. На жаль, у тому вигляді він не простояв і 40 літ. У 1936-му войовничі атеїсти заклали під нього вибухівку, і храм зник, як здавалося, назавжди. Пізніше, в радянський період, вже на цьому місці розташовувалося літнє кафе. І тільки вже зі здобуттям Україною незалежності було розкопано фундамент Олександра Невського храму. Ми маємо значну кількість креслень, описів, фотографій цього храму. І, зокрема, за цими зображальними джерелами було відбудовано той храм, який ми можемо бачити перед собою на сьогоднішній день. Храмів такого типу, їх лише три було. Один у Софії в Болгарії, один у Санкт-Петербурзі, третій у Кам'янці-Подільському в неовізантійському стилі. І саме ось ця неовізантика кінця 19 століття відтворена і на сьогоднішній день у тій споруді, яку ми можемо бачити. Отже, велична споруда, яку ми бачимо сьогодні, належить сучасності, хоч і дуже подібна до тієї, що була. Добре збереглася з тих часів інша будівля – міської думи та міської управи. В 80-х роках 19 століття була споруджена будівля для міської думи та міської управи. Вона якраз розмістилася на розі вулиці Бульварної, тепер Шевченка, і вулиці Олександрівської, тепер Соборної. Адреса сучасна Соборна 1. Там працювала і міська дума, і міська управа, які були створені після реформи 1870 року. До цієї реформи фактично міське самоврядування було основним, це був магістрат. А вже після реформи магістрати скасували, і вже, наприклад, городяни вибирали своїх депутатів до міської думи, а вже міська дума обирала міську управу в складі трьох людей і міського голову. Зі встановленням радянської влади міська дума стала радою, але своєї дислокації не змінила. Лише в черговий раз вулиця змінила назву, ставши вулицею Котовського. І носила це ім'я аж до 1992-го, коли її все-таки вирішили перейменувати в Соборну. Хочеться вірити остаточно. У 1937 році, коли Кам'янець-Подільський став обласним центром, міському парламенту довелося поступитися місцем обласній партійній еліті. Зокрема, обком партії перебував в цьому будинку з 1937 по 1941 рік. По війні з 1944 року, коли місто було визволено від нацистських загарбників, в будівлі розташувався шпиталь для військових, які брали участь у Другій світовій війні. З 1957 року в цій будівлі розмістився навчальний заклад – будівельний технікум. Цікаво те, що технікум був створений в 1944 році і не в Кам'янці-Подільському, а спочатку в Одесі, а потім переїхав в Київ. А вже в Кам'янець-Подільський він був переведений за наказом тодішнього Міністерства освіти саме в 1957 році. Майбутні кадри куються в цій будівлі і тепер. Щоправда, вже за часів незалежності навчальний заклад поміняв немодне слово технікум на сучасне коледж. Тож нині тут коледж будівництва, архітектури і дизайну. До речі, ця кузня кадрів має дуже непогану репутацію. За радянських часів випускники цього технікуму успішно працювали в багатьох куточках Союзу. А тепер не менш успішно будують світле майбутнє як в Україні, так і за її межами. Фактично, до кінця 19-го, початку 20-го століття це були й усі будівлі Олександрівської. Решту площі займав величезний ринок, облаштований на місці колишнього пустиря. Ярмарок, зокрема, того, який проводився на Івана Купала, так званий ярмарок на Іванця. Навіть існувала така приказка – на Іванця до Кам'янця.
З'їжджалася величезна кількість людей, зокрема, в тому числі, і приїжджали і з Бесарабії, проводилися величезні ярмарки. Власне, на цій площі вирувало та кипіло життя, торгівля. Суттєво торгова площа сучасна, вона колишня змінила своє обличчя у 20 столітті, зокрема, в 60-х роках. Різко змінюється архітектурний вигляд вулиці Соборної та, власне, цієї частини, де зараз ми знаходимося. В 1970 році на частині Ярмаркової площі збудували міськом партії. Тепер тут квартирує Кам'янець-Подільський міськвиконком. Поруч звели готель «Україна». Подейкують, кілька років тому цю будівлю взяв в оренду якийсь виходець зі Сходу та розпочав у ньому реставрацію. Проте, чи то йому забракло грошей, чи може ентузіазму, однак порожній будинок із вибитими вікнами вже кілька літ не подає ознак життя. Ще трохи вище по Соборній недавно з'явився Європейський сквер. Свою назву він отримав через те, що тут майорять прапори України, Євросоюзу та всіх держав, що входять до європейської спільноти. Загалом європейські традиції Кам'янця-Подільського ще сягають 14 століття, пов'язані з якраз переходом Кам'янця-Подільського під владу Великого князівства Литовського та 1374 року надання західноєвропейських правових норм, це, зокрема, Магдебурзького права, право на самоврядування міста. У другій половині 20-го і вже на початку нинішнього століття Соборна зазнала великих перетворень. Майже зникла одно-двоповерхова забудова, натомість виросли багатоповерхівки. До прикладу, готель «Сім днів», вхід до якого охороняють середньовічні лицарі, вдягнуті за сучасною українською традицією у вишиванки. Та попри таку історичну еклектику, збереглися тут ще й острівці автентичної забудови. Зараз ми знаходимося в дворі будинку за адресою вулиця Соборна, 23. Це ось такий невеличкий острівець ось цієї автентичної забудови кінця 19-го, початку 20-го століття. А будинок відомий тим, що у ньому певний час проживав відомий подільський художник Олександр Грен. Зокрема, його картини можна побачити в галереї мистецького Подільського державного історичного музею заповідника. Ця людина проживала у Кам'янці-Подільському, викладала в одному з кам'янецьких училищ. Зокрема, він залишив значну кількість робіт, які безпосередньо присвячені також і Кам'янцю-Подільському. Своїм горішнім кінцем Соборна впирається у міський продовольчий ринок. А трохи неподалік від цього місця, в кінці вулиці, виступає маківка піраміди – першого і поки що єдиного в Кам'янці підземного торгового центру. Який Тутанхамон – господар цієї піраміди, широкому загалу невідомо. Достеменно знаємо лише одне – фараони приходять і відходять, а піраміди залишаються.